знову побували на заводі Krumpert & Schubert. З завтрашнього дня тут обіцяють вести карантин. Але це буде завтра. А сьогодні 19 березня і німецьке підприємство працює на повну потужність. Люди знову без масок. Ми вже друге приїжджаємо на завод Krumpert & Schubert. Ми вже вчора тут були і бачили людей без масок. Випустили про це сюжет, він в інтернеті набрав чималенького резонансу, тисячі переглядів, сотні коментарів. Але, як бачимо, це не повпливало на керівництво і люди досі без масок. Хоча нам працівники щойно повідомили, що завод завтрашнього дня, на щастя, закривають на карантин. Ми будемо слідкувати і перевіримо, чи це дійсно так. 14.00 – це кінець робочої зміни. Зазначимо, що завод працює у 3 та 4 зміни. Біля підприємства діє магазин та пивна крамниця. І якщо на вікнах контейнера з напоями табличка з написом «карантин», то до магазину хлинув натовп людей. А це плюс-мінус 1000 осіб. Позаду мене натовп людей. На кожній зміні тут працює по 1000 громадян. На самому заводі працює плюс-мінус 5000 людей. І на початок карантину цей завод нормально собі функціонує. І от ми зараз можемо побачити, як люди всі йдуть до супермаркету, до кафешок, купувати собі поїсти, щось випити. І жодних норм, які постановила Луцька міська рада для того, щоб люди дотримувалися безпеки, тут не дотримуються. Біля заводу стоїть поліцейський автомобіль, але правоохоронці тут не для контролю. Я взагалі не по цьому. А по чому? Я зовсім інша служба, навіть. То ви не за контролем, за... Ми достоїмося до того всього. Скажіть, будь ласка, де вас можна продезінфікувати руки? Подивіться на касі. Якщо на касі немає, тоді вже все закінчилося, бо мають нам сьогодні привезти. Але ж дивіться, але в нас дуже багато людей і постійно його немає де замовити. А які ви заходи, обмеження зараз тут організовуєте, щоб не допустити поширення коронавірусу? Ну, я все розумію, але ви прийшли просто в такий час, що в нас дуже багато людей і ми мусимо всіх обслужити. У нас є маски, в нас є рукавиці, ми їх міняємо кожні 2 години. І ми продезінфіковуємо, у нас є водичка з хлоркою. Витираємо, у нас є тряпочки, є водичка, ми все витираємо постійно. Але ж люди, які заходять в магазин, усі без масок. Ну так це треба до людей теж звертатися, ми ж не можемо їм роздавати маски на вході. А скажіть, будь ласка, хто власник вашого магазину? Зверніться туди, будь ласка, на касу. Це останній день так. А чому останній день? А, то ви до заводу прив'язані якось? А скажіть, будь ласка, адміністратор у вас є? Є. А хто? 103,85. А хто у вас власник? Ну до кого звернутися? До кого звернутися? Хто ваш власник? Можете 5 хвилин зачекати чи 10. Нагадаємо, штраф за порушення режиму безпеки під час карантину сягає від 17 до 70 тисяч гривень. Відзначимо, що за попередньою інформацією на карантин іде державне стратегічне підприємство «Мотор», що у Луцьку. Карантин на «Моторі» розпочнеться вже з початку наступного тижня. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.